Іловайськ у вогні. Ворог тримає в кільці місто. Оточені батальйони самооборони чинять опір. Частина військових підрозділів шукали обіцяний Володимиром Путіним коридор. Російський президент нібито домовився про вільний вихід наших військових із своїми ополченцями так званої Новоросії. 40-й батальйон, 39-й, 28-й та рештки 51-ї Володимир-Волинської бригади знялися з постів і пішли колонами через умовний коридор. Але попри обіцянки Путіна та бойовиків, хлопців накрили важкою артилерією. І з ними немає зв'язку. З коридора вирвались тільки 4 журналісти та кілька десятків вояків. Доля інших невідома. Колона відправилась коридором. І коли ми заїхали в чисте поле, коли до найближчих дерев кілометри, нас почали обстрілювати. Людям закопатися в землю, коли йде бій, це просто неможливо. Я не знаю, скільки там лишилося, правда. Ну, розумієте, коли з обох сторін обстрілюють в чистому полі.